І вечір добрий. Час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Торгували зброєю і не лише. Тисячі набоєвих, гранатомети. Військові робили гешефт на боєприпасах ЗАТО. Останній плацдарм для смертників. Чому черкаський міст кохання вабить смерті? Чи є спосіб цьому зарадити? Бездоглядний, аварійний. Власники квартир ризикують залишитися без єдиного житла, бо їх будинок – привид. У розпалі сезон кровопивць. Один укус, а наслідки плачевні. Як відвадити від себе комарів та вберегтися від неприємних наслідків. І тепер про ці та інші теми докладніше. У Черкаській області співробітники Служби безпеки України затримали трьох військових під час збуту гранатометів та боєприпасів із зони АТО. Правоохоронці затримали зловмисників біля гаражного комплексу при спробі збуту майже 10 тисяч набоїв до автомата Калашнікова та трьох гранатометів РПГ-26 та РПГ-18 із запалами. Чоловіки також торгували наркотиками, зокрема психотропом амфетамін. Під час обшуків за місцем проживання торгівців та орендованому ними гаражі співробітники Служби безпеки спільно з військовою прокуратурою вилучили ще понад 1000 набоїв, 25 грамів амфетаміну та 4,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. Управління Служби безпеки України у Черкаській області ліквідувало канал торгівлі наркотиків та зброї, яка була завезена на Черкащину із території проведення антитерористичної операції. Сьогодні було затримано групу осіб. Під час спроби продажу понад 10 тисяч набоїв до автомату Калашникова та торгівлю РГД. Після проведення першочергових слідчих дій правопорушникам буде оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 263, частиною 3 статті 307 та частиною 3 статті 410 Кримінального кодексу України. У Черкаській багатоповерхівці поліцейські виявили наркопритон. Правоохоронці отримали інформацію, що в одній із квартир міста збираються наркозалежні громадяни та вживають наркотики. Після проведеного рейду цей факт підтвердився. Двоє чоловіків віком 33 та 43 років, які раніше вже мали проблеми з законом, використовували помешкання одного із них як притон, де займалися виготовленням та збутом ацетильованого опію. Окрім того, клієнти могли вживати наркотики відразу в приміщенні ділків. Під час проведення санкціонованого обшуку було вилучено поліетиленові пакети з маковою соломкою та з головками зеленого маку. Прекурсори в кількості 50 грамів, шприци та обладнання для виготовлення наркотичного зілля. Вилучене направлено на експертизу, відкрито ряд кримінальних проваджень. Наркоділкам світить максимальне покарання до 5 років позбавлення волі, триває слідство та вирішується питання обрання міри запобіжного заходу підозрюваним, повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Черкаській області. Віднедавна Черкаську дамбу цілодобово пильнує екіпаж патрульних. Саме цей відрізок автодороги державного значення Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань вважають одним із найнебезпечніших. До таких дій і владців, і правоохоронців спонукав останній трагічний випадок поблизу Благодатного, де у ДТП загинула дитина. Ефект від нововведення вже видно. Як зауважують патрульні, водії стали обережнішими на дорозі. Значно менше заборонених на цьому відрізку шляху обгонів і підрізань. А й так вони сподіваються, що і кількість дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці значно зменшиться. Своїм головним завданням патрульні назвать не штрафувати, а запобігати порушенням. Безпека руху – це наше основне завдання. І ще раз хочу подякувати новій патрульній службі, що оперативно відгукнулася не тільки патрулювання в межах Черкасів, а вже і за межами Черкас. На сьогоднішній день поки один, але цілодобовий екіпаж, який буде здійснювати головне – це превентивну нашу діяльність. Ми будемо не допускати, тобто наші постійно включені маячки, вони дисциплінують, вже є результат. Вже водії, які бачать про те, що їде патрульний поліцейський, про те, що їдуть пробоскові сині маячки, вже ніхто не порушує. Розуміють, вже всі зрозуміли не тільки в місті, а й в Україні про те, що такого, як домовитись, таке, як немає. Всі працюють згідно закону. Осередок почуттів та казкових краєвидів для звичайних містян і останній плацдарм для смертників. Улюблене місце фотосесії закоханих пар. Міст кохання вже давно зажив сумної слави. Тут постійно відбувається самогубство. А останнім часом трагічні випадки почастішали, що тягне суїцидників саме сюди. Та чи можливо зупинити смерті? Далі в сюжеті.
Два самогубці за два тижні. Така невтішна статистика мосту кохання у черкаському парку «Сосновий бір». Тут постійно трапляються трагічні випадки. За роки існування конструкції на цьому місці пішли з життя десятки містян. Більшість з них – молоді люди. Минулого тижня до патрульної поліції надійшло два виклики про те, що громадяни намагалися покінчити життям шляхом самогубства. Вони стрибнули із мосту кохання. Один із чоловіків загинув одразу ж на місці, йому було 19 років. За життя іншого самогубця боролися лікарі, але, на жаль, і цей чоловік помер у лікарні. На жаль, до таких вчинків людей спонукають емоції, нерозділені кохання і часто помножені на алкоголь. Зазвичай самогубці не лишають записки, тому про причини лишається тільки здогадуватися. Проте черкаські науковці стосовно рокової слави мосту мають свою думку. Виявляється, у цього місця негативна енергетика. Раніше місцевість парку була поза містом, і в 1937 році тут розстрілювали ворогів радянської влади. Коли я це досліджував і займався, то ще були живі, скажімо так, свідки, мешканці тих міст, зокрема біля старого єврейського цвинтаря, то старі люди згадували, що справді то було огорожене місце, куди ночами привозили вантажівками розстріляних людей. Щоб унеможливлювати самогубства, кілька років тому керівництво міста планувало встановити спеціальну сітку під мостом. Проте фахівці цю ідею не підтримали, адже конструкція мосту не дозволяє встановити таку систему. Довелося б встановлювати 4 бетонні опори, а сітку натягувати на них. Проте у дирекції парків знайшли більш дієве рішення. Дуже коштовний проєкт, по-перше. По-друге, після вивчення питання виникло такий момент, що люди можуть, екстремали, спеціально стрибати в цю сітку, в якийсь момент вона може не витримати. Питання безпеки вирішити таким чином, щоб встановити грати, які будуть не давати можливості людям потрапляти на мост в нічний час. Уже найближчим часом зайти на міст можна буде тільки вдень. Чи зупиниться черкаських відчайдух, буде відомо згодом. А нині міст кохання таки лишається найромантичнішим місцем зустрічей та прогулянок закоханих пар. Яна Вимаренко, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Апеляційний суд залишив посадовця Хабарника за ґратами під час апеляційного перегляду стосовно головного державного інспектора відділу охорони водних біоресурсів Канівського району та його колеги. Вирок суду першої інстанції – покарання у вигляді 4 років позбавлення волі – залишено в силі. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Нагадаємо, вказані службовці впродовж серпня-вересня 2014 року вимагали у жителя Черкащини майже 6 тисяч гривень неправомірної вигоди за непритягнення його до адміністративної та кримінальної відповідальності у разі виявлення контролюючими та правоохоронними органами незаконному вилову ним риби. Прокуратура області, пресікаючи будь-які намагання осіб, що обвинувачуються в хабарництві, пом'якшити свою відповідальність або уникнути її, зайняла принципову позицію і під час розгляду справи судом апеляційної інстанції наполягала на реальній мірі покарання для головного державного інспектора відділу охорони водних біоресурсів. Тож, заслухавши доводи прокурора, апеляційним судом Черкаської області судове рішення в частині призначення службовцю покарання у вигляді 4 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки та з конфіскацією майна, залишено без змін. Будинок привид у Чигирині. Йому 56 років, але у жодних документах його не знайдете. 5 власників тамтешніх квартир ризикують залишитися без єдиного житла. Будинок має статус нічийного майна. Тож, якщо не знайдеться йому власник, він бездоглядний і аварійний розвалиться. Місцева влада лише розводить руками, мовляв, нема на цю проблему коштів. Варіанти розвитку історії з'ясовували наші кореспонденти. А куди дави живати? На прибор. Ось так уже 56 років Ніна Карпівна живе у цьому будинку, щоденно ризикуючи бути похованою під його руїнами.
Він непридатний для проживання. Дах тече, стіни зроблені з очерету, порепали. Пані Ніна залишилася тут одна, їй немає куди подітися. Люди, які є власниками квартир у цьому будинкові, сподівалися, що місцева влада допоможе вирішити їхню проблему. Кажуть, неодноразово зверталися у різні інстанції. Отримували лише відписки, які ніяк не впливали на проблему. Я не можу ніяк піти до председателя. Як тільки піду, він зайнятий, то в його люди. Ось сьогодні я хотіла з ним побалакати, він біжить, він не бачить, що біжить, бо за ним теж біжать. А що до чого? Будинок здали у 60-му році минулого століття. Зводила його місцева електромережева організація як службове житло. Це була доросла на спальня. Тут стояв шкаф, диван, стіл, тумбочка. Через рік двоповерхівку Почкалова 7 передали у комунальну власність міста. Ми до 96-го року платили комунальне, а потім перестали. Нам сказали, так, не платіть комунальне, робіть самі ремонт, і все, ми согласилися. Але просили їх, щоб вони нам кришу зробили, бо це дуже накладно для нас. Считайте, що з нас як бабонів осталося. Тоді у будинкові проживали 12 осіб, зараз їх залишилося лише 5. Донедавна тут ще можна було жити, бідкається власниця помешкання. А потім, коли вже потолок, це ж страшне діло було, тут страшно взагалі було жити, бо можеш лягти і не встати. У будинок перестали подавати електроенергію, бо він, на думку електромережевої організації, аварійний. Інших благ цивілізації у двоповерхівці ніколи і не було. Пошкодували енергетики лише Ніну Карпівну, яка через безвихідь залишилася у своїй квартирі. Решта мешканців пішли у найми. Як з'ясували згодом, наприкінці 60-х будинок щез з усіх відомостей. У паспортному столі даних про приписаних у двоповерхівці людей немає. Штамп з припискою у паспортах власників квартир на Чкалова є, а у відомостях цих людей не існує. Проблема в тому сталася, що ми подавали документи, запроси до і архітектури, і у архів, і в нас ми зверталися до ПАТ «Черкасиобленерго», так як вони вроді би були замовниками цього будинку. Відомостей немає. Ніхто нам. Відписки є, що да, був будинок, да, він знаходиться в аварійному стані. Підтверджень нема нічого. Сьогодні будинок має статус нічийного і ось-ось зруйнується, якщо найближчим часом не вжити заходів. Щоб поставити на баланс міста та почати рятувати його, необхідно з'ясувати оціночну вартість. На це коштів у міської ради немає. Статус аварійного йому теж не дають, бо потрібен висновок спеціальної організації. Щоб поселити власників квартир в альтернативне житло, у Чигирині шукають інше нічиє. Ласим шматком на додачу до проблемної двоповерхівки є 28 соток чигиринської землі. Охочих стати її власником теж нема, кажуть чиновники. Власники квартир у будинку примарі шукали правди і у правоохоронних органах. За коментарем до місцевої прокуратури зверталася і Черкаська служба новин. Наразі відповідь готують, і ви її почуєте у нашому наступному випуску. Мирослава Станкевич, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Продовж останньої доби вода забрала життя ще двох черкащан на річці Гнилий Тікич. В місті Звенигородка місцеві жителі виявили тіло молодика. Загиблим виявився місцевий житель 1994 року народження, який напередодні пішов з дому та не повернувся. Рятувальник Звенигородської пожежно-рятувальної частини за допомогою човна та мотузки підняв тіло загиблого на берег. Цього ж дня на пункти в зв'язку Шполянської пожежно-рятувальної частини від містян надійшло повідомлення про те, що у затопленому кар'єрі, розташованому неподалік від села Васильків, знаходиться тіло чоловіка. Ним виявився 22-річний молодий чоловік, який 5 днів тому поїхав із дому і також не повернувся. Ось його з початку року на водних об'єктах області зафіксовано 38 надзвичайних ситуацій на воді, внаслідок яких 30 осіб загинуло, ще 35 осіб було врятовано. А в селі Полствин Канівського району сталася пожежа у житловому будинку. За попередніми даними, причиною загоряння стало коротке замикання електропроводки. У результаті пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, а також пошкоджено 20 квадратних метрів перекриття та стін будинку. Про це повідомляє прес-служба ДСНС Черкаської області.
Літо – пора відпочинку, втім приємні враження часто псують невід'ємні складові цієї пори року. Серед них – комарі. Якщо дехто призвичаєвся і просто не реагує на їхні укуси, то для багатьох наслідки іноді вкрай тяжкі. Комарі можуть поширювати понад півсотні видів хвороб та викликати алергію. Як убезпечити себе від неприємних наслідків їх укусів, з'ясовувала Наталія Кулик. Алергія на комарів – це реакція на речовину, яка міститься у слині комара. Під час укусу комахи впорскують отруйну речовину, яка може бути алергеном для людини. Алергічна реакція може виникати не тільки на укуси комарів, а й на укуси бджіл ос. Приблизно кожен десятий стикається з тим, що укус комара призводить не лише до появи звичайних сверблячих плям, а й до більш серйозних симптомів. Нормальна реакція на укус комара представляє собою появу червонуватого ущільнення на шкірі та викликає свербіж. У цьому випадку турбуватися немає про що. Однак, якщо червона пляма має великі розміри до 5-10 см у діаметрі, набрякає і дуже сильно свербить, то це є симптомом алергії на комариний укус. Реакція вважається важкою в тому випадку, якщо у людини, крім почервоніння на шкірі, починається запаморочення, нудота, задишка. Це говорить про те, що алергічна реакція торкнулася дихальних шляхів і слизової оболонки. Самою неблагоприємною рахується загальна реакція важкого ступеня, до якого можна віднести анафілактичний шок, набряк квінки, тобто ці стани, які вже повинні коригуватися на рівні медичного закладу. Кожний засіб захисту від комарів має свої за і проти. Вибрати потрібний варіант непросто. Найбільш популярними засобами є репеленти. Вони відлякують комах і не містять у своєму складі отрут, на відміну від інсектицидів. І головне, кажуть лікарі, намагатися не розчухувати укуси. Робити так із самого малку привчила свого маленького Назарчика і черкащанка Альона. Я буваю часто на пляжі, тут, вдома, і мене часто кусають комарі. І мене батьки навчили, що не розчухувати його, а краще чимось помазати. Та навіть при використанні антикомариних засобів ви не застраховані від їх укусів на природі. Але якщо алергія на комарів проявляється дуже сильно, потрібно відвідати алерголога і підібрати відповідні препарати для запобігання небезпечним наслідкам. Аби позбутися від сверблячки в місці укусу, можна спробувати такі способи. Після укусу комарів промити це місто водою з милом, обробити будь-яким антисептиком, хай це буде декасан, хай це буде перекись водню або навіть брилянтова зелень, діамантова зелень. І після цього рекомендовано прийняти антигістамінний препарат, тобто антиалергічний засіб. Поруч із медикаментозним лікуванням люди часто вдаються до порад народної медицини. До місця укусу можна прикласти зріз цибулини або помідора, використовувати відвари ромашки, полину, кульбаби, а також масло гвоздики, евкаліпту і лаванди. Користуємося фіністілом, дуже суттєво допомагає. Також є багато природних, не природних, а заходів, які ще користувалися наші батьки, діди. Бабусі, наприклад, знаю, рекомендують змачувати часником, цибулею, розчином соди, тройний одеколон ще мама рекомендувала. Такими засобами ми не користуємося, вже більше до сучасних привикли. Це в основному мазь, або ж зараз існують браслети від комарів. Якщо ви знаєте, що у вас алергія на комарів, то влітку, радять лікарі, особливо на природі, рекомендується носити з собою невеличку аптечку з антиалергічними препаратами або мазями. Це дозволить вам знизити неприємні наслідки можливих укусів. Пам'ятайте, що влітку може розвинутися алергія не тільки на укуси комах, а й на сонячні промені. Наталія Кулик, Анатолій Бойчук, Олександр Кулик, Черкаська служба новин. У ніч із 6 на 7 липня українці святкують Івана Купала – одне з найвеселіших слов'янських свят. Це ніч єдності з природою, предковічних традицій, цікавих обрядів. У наш час особливо його любить молодь за можливість весело і цікаво провести літню ніч. Хоч свято Івана Купала є православним, для простих обивателів це день, коли можна досхочу накупатися і зарядитися позитивними емоціями. Чого і вам зичимо. Далі про спорт. Олена Нечитайло.
прогноз погоди, а прикмети часу у випусках ЧСН о 16-19 опіл на 10 вечора. Завтра о цій порі. Про свіжі події спорту говоримо ЧСН Спорт. Доброго вечора! Молодіжна збірна України з баскетболу переграла Росію. Підопічний Максима Міхельсона, зокрема гравці черкаських мавп на турнірі в Італії, переграли росіян із рахунком 88-83. Як і варто було очікувати, напружена боротьба тривала упродовж усього ігрового часу. Вирішальною стала заключена четверть, у якій характер українців виявився міцнішим. Поєдинок проходив після трьох виснажливих матчів у Греції, які наша команда програла. Відтак, психологічне налаштування на боротьбу з сильним суперником напередодні Євробаскету мало на звичайно, важливе значення. Найкращим у нашій команді став черкащанець Михайлюк, який дав команді 24 очки. Нагадаємо, молодіжна збірна продовжує підготовку до чемпіонату Європи, який пройде 16 та 24 липня у Фінляндії. У Черкасах відбулася вітрильна регата. 20 кращих спортсменів вийшли на Дніпро, щоб визначити найсильнішого. Це щорічні змагання на Кубок Кременчуцького водосховища 2016. Як змагались спортсмени, дивіться далі у матеріалі. Сильний вітер та палюче сонце – такою була погода у день регати. Майже 90 учасників на березі Дніпра визначали кращого у вітрильному спорті. Цей турнір вже традиційний. Найбільше учасників завітало з центральної України. Прикметно, що попри забобони на кшталт «жінка на кораблі чекає на щастя», в екіпажах було чимало жінок. Черкащину представляло близько 70 спортсменів. 21 яхта із різних городів, в основі своєї – це центр України. Значит, эти регата прошла по акватории Кременчугского водохранилища. То есть была одна длинная гонка более 50 миль и три короткие гонки вот здесь вот напротив акватории Е-клуба, которые выявили победителя. Спортсмени змагались між собою два дні. Спочатку вони визначали кращого в гонці на дистанцію понад 50 миль, а наступного дня на вітрильників очікували три короткі гонки. Сьогоднішній вислід вообще дуже вдалий. Ми самі не чекали від себе таких результатів. Все було дуже приємно. І вітер. І преса класна, і суддівська колегія. Все було дуже добре. Абсолютним чемпіоном змагань став Вадим Шинкаренко на яхті «Тримаран Багіра». У класі напівтонники кращим став Олег Череваньов. Серед суден міні-напівтонників кращим визначено капітана Сергія Ігнатенка. І серед чверттонників перемогу здобув Ігор Череваньов. Я думаю, что это всегда удачное времяпрепровождение, это лучше, чем проведение времени в городе, где-то за телевизором или еще каким-нибудь образом. Это все-таки более здоровый образ жизни, это свежий воздух, природа. И кроме того, вы боретесь на фоне этой природы, вы боретесь со стихией, с ветром, с волной, с течением. Тепер підкорювачі стихій води та вітру готуватимуться до нових змагань. Олена Нечитайло, Томас Горозія, ЧСН Спорт. Черкаський Дніпро провів свій другий контрольний спаринг. Центральний стадіон прийняв гірник «Спорт». Попри спеку, перший тайм команди провели у досить високому темпі. У середині першої половини гри капітан черкащан Олег Тарасенко розвідною передачею знайшов на лінії карного майданчика, залишеного без опіки, Семенину. Проте м'яч після удару Ігора просвистів над хрестовиною воріт проїжджої команди. Гості миттєво відповіли контратакою. Голкіпер Дніпран Орець Бодюк на виході заблокував удар нападника гірника «Спорт». Рахунок у матчі було відкрито на 31-й хвилині, коли Руслан Качер на дальній дистанції головою замкнув навіс Ігоря Мединського. Натомість гості відігрались перед перервою на відпочинок. У другому таймі тренерський штаб черкащан задіяв ряд гравців, які перебувають на перегляді, та футболістів молодіжного складу «Зорі» Черкаський «Дніпро-2». На сьогодні у нас все. А спортивна редакція вже готує нову порцію інформації. До зустрічі у цій студії вже завтра.